Маршрут номер 7. Осторожно, звери зачиняються. Наступний припинок. Алмі. Припинок. Алмі. Осторожно, звери зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Бойкова. Припинок. Вулиця Бойкова. Осторожно, звери зачиняються. Наступний припинок. Гандльовий центр. Припинок. Гандльовий центр. Осторожно, звери зачиняються. Наступний припинок. Бульвар Металлургов. Припинок. Бульвар Металлургов. Осторожно, звери зачиняються. Наступний припинок. Кінотеатр Радімов. Припинок. Кінотеатр Радімов. Осторожно, звери зачиняються. Наступний припинок. Площа Визволителів. Припинок. Площа Визволителів. Осторожно, звери зачиняються. Наступний припинок. Ринок. Припинок. Ринок. Осторожно, звери зачиняються. Наступний припинок. Мікрорайон номер 3. Припинок. Мікрорайон номер 3. Осторожно, звери зачиняються. Наступний припинок. Отдел адукации. Припинок. Отдел адукации. Осторожно, звери зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Островська. Припинок. Вулиця Островська. Осторожно, звери зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Котовська. Припинок. Вулиця Котовська. Осторожно, звери зачиняються. Наступний припинок. Підприємство АК. Припинок. Підприємство АК. Осторожно, звери зачиняються. Наступний припинок. М'ясокомбінат. Припинок. М'ясокомбінат. Осторожно, звери зачиняються. Наступний припинок. Сельхозхімія. Припинок. Сельхозхімія. Осторожно, звери зачиняються. Наступний припинок. Заводокерування. Припинок. Заводокерування. Осторожно, звери зачиняються. Наступний припинок. КПБ номер 5. Припинок. КПБ номер 5. Осторожно, звери зачиняються. Наступний припинок. Припинок. Осторожно, звери зачиняються. Наступний припинок. КПБ номер 4. Припинок. КПБ номер 4. Осторожно, звери зачиняються. Наступний припинок. Поликлиника. Припинок. Поликлиника. Осторожно, звери зачиняються. Наступний припинок. ПМЗ. Припинок. ПМЗ.